Володимир Кузніцов, Тимура. 8 червня 1884 року, коли вечір уже взявся задмухувати біло золоту літню спеку довго дня. Арон Гірш жупник вийшов із дому на вулиці Істрійській, прямуючи до ринку. Так він робив щоденно. Закінчивши денні справи, влаштовував собі невеличкий вечірній променад. Пан жупник денних справ мав багато. Бо водночас був редактором газети «Дрогобичер Цайтунг і власником друкарні, яка ту газету, та й не лише її друкувала. Газета виходила двічі на місяць німецькою мовою, але гебрейським шрифтом, сумлінно сповіщаючи єврейське населення Дрогобича про гучні судові справи та світські події, про подробиці життя імператорської родини і новини комерції та індустрії, які для головних читачів «Цайтунгу» були найцікавіші. Пан жупник роботою своєю пишався, І вважав, що робить справу гідну та важливу для міської єврейської громади, хоч далеко не всі поділяли цю думку як у самій громаді, так і поза нею. Тому робочі будні пана жупника були сповнені клопоту та колотнечі, а свіже вечірнє повітря було конче потрібно, аби продихати фарбу і папір, якими пан просякав протягом дня. Але з цього вечора поважний редактор єдиної єврейської газети Дрогобича перебував у кепському настрої. Причиною тому був черговий інвектив на адресу Дрогобичер Цайтунг, що його опублікував знову у своїй газеті на Дністрянській той проклятущий лях антисеміт Едмун Солецький. Почесті сказати, пан жупник напевне не знав, чи то Солецький дійсно був антисеміт. Проте відверта злоблива упередженість тих заміток лишала небагато простору для сумнівів. То є тобі дивно, дарма. сказала йому зирла, коли сьогодні в день він заходив додому пообідати. Пані жупник, попри молодий вік, була вельми мудра жінка, і зазвичай спроможна була упокоїти пекучу образу, що викликала в її чоловікові кожна подібна офензива. Під владою цисаря ми і без того багатоволі взяли. Але то такі часи, тепер кривавий наклеп передається не від одного гоя до іншого, а друкується в книжках усією Європою, а то особливо у Прусії та Росії. Хіба диво, що й у нашій місцині знаходяться такі, що луною повторюють ті бридкі намовляння. Завжди знайдеться той, кому спаде на думку власну неспроможність виправдати чужим луходійством, а хто є більший з нас юдеїв, лиходіїв в Європі? Вона розсміялася тоді дзвінкою голосно, наче то був якийсь жарт. Можливо, якби не той сміх, арон спромігся б за останок дня ся заспокоїти, але він лунав і лунав йому у вухах, ніяк не вщухаючи. І, от, скінчивши роботу, пан жупник вийшов з друкарні у гуморі ще гіршому, ніж зайшов туди по обіді. Крокуючи вулицею, занурений у свої думки. Він ледве розрізняв зустрічних йому людей, відповідаючи на привітання невиразно та односкладно не те, щоб проблема, що постала перед ним, була якимось чином новою чи потребувала якогось рішення ні то була та сама Соломина, що ламає хребта верблюдові, коли несила більше терпіти і не має ніякої розради від того, що вже витерпів. Другобочерцайтунг був важливою справою ділом громади так. Але в якості доходної справи Арон зітхнув з доходами в нього допоки складалося не дуже. Щоб бодай як зводити кінці з кінцями, змушений він був друкувати рекламні оголошення русинською і ще й витримувати зате публічне осміяння від Солецького, щодо корявницькою якістю друку, безграмотним текстом та грабіжницькою ціною. Легкий заробіток ризикував обернутися дурною славою якої і без того не бракувало. З іншого боку, намагався заспокоїти себе редактор, ту газету на Дністрянську і так і сяк читають самі лише соціалісти і націоналісти, які, як відомо, геть усі є антисеміти. Тож їх годі було й сподіватися побачити у клієнтах друкарні? Перепрошую, мось пане, раптом пролунав за плеча жіночий голос. То ви є Арон Гірш, жупник? Друкар. Голос був низький і трохи грубуватий, та все ще молодий. Говорила незнайомка руською мовою. Здивований, він розвернувся. Перед ним стояла дівчина невисока і зовсім іще молода, що найбільше років 18. -ти. В неї було пишне чорне волосся, що вилося, густі брови та гострий погляд карих з бурштиновим зблиском очей. Вдягнена була в біленьку охайну сорочку та сірий лайбак. І сіреньку ж запаску, з під якої проглядала біла спідничка. Виглядала дівчина рішуче. Так то я. відповів пан жупник. Руською він більш-менш володів, але в побуті вживав її нечасто. Та вас, пані, наче не знаю. Слова вийшли не дуже гречні. Та Арон був надто спантеличений, несподіваним зверненням, щоб через те перейматися. Звати мене. Мар'яна Зінкевич, пане жупник. Не перейнявшись грубуватою відповіддю, відрекомендувала дівчина. Має до вас справу. Ова! неголосно промовив Арон, торкнувшись пальцями бороди. І то яку, якщо може поцікавитися? То, звісно, пропустивши іронію повз вуха, відказала дівчина. Тільки тре нам знайти таке місце, де б не було зайвих вух. Арон. Ошелешений витріщився на неї. Звісно, русинки в чеснотах скромності та цнотливості далеко поступалися єврейським дівчатам, але почути таке просто посеред вулиці, то в будь-якому разі було занадто е, -е перепрошую, тільки і спромігся промимрити він, але Мар'яна чекати більш розлогої відповіді не стала. Чи то ви хочете, аби я на всю стріску потякала з вами про гілгул та магіт. Що очі варона, витрішилися так, що тому здалося, ніби вони от-от повипадають з очниць. Як взагалі, звідки? «А то ж бо. кивнула русинка, вочевидь, вдоволена створеним ефектом. А тепер ходьмо, бо люди си вже дивлять. І безсоромно вхопивши його двома пальцями за рукав піджака. Русинка потягла пана жупника назад, убік його друкарні. А коли вже пан жупник силився був вголос обуритися на таке неподобство, Мар'яна, озирнувшись на нього, промовила «Вимось, пане, ідіть но самі, бо яся ганьбити не хочу. Робітники друкарні розійшлися по домах ще раніше. Бо, як зазвичай, арон останнім виходив на свій променад, зачиняючи за собою двері. Тож тепер. Плутаючись в ключах з Мар'яною, що визирали йому з під лігтя, він ловив на собі дещо збентежені погляди перехожих людей здебільшого тутешніх, які пана жупника знали добре, а тож ніяк не очікували побачити його в такий час і в такій компанії. Нарешті потрібний ключ встромився в замкову шпарину, і Арон з полегшенням валився до задушливих сутінків своєї друкарні. Устаткування все розташоване було у підвалі. На цьому поверсі були лише склад та контора, проте паперовий пил та густий дух типографської фарби просочував повітря по усій будівлі. Мар'яна, ледь перетнувши поріг, голосно чхнула. Жупник, зачинивши двері, обернувся до неї, готовий вчинити суворий допит щодо негідної поведінки і необережних висловлювань. Добре. Розвернувшись, Вдоволено промовила дівчина. Тепер можемо й поговорити. Я прийшла до вас, пане жутнику, як єдного у всіх місцинах, хто знається на юдейському чаклунстві, на кабалі, септо. бо маю до нього хист і хочу навчатися. Що? Арон мотнув головою неспроможній дати ради тому, що почув, рештки чемності остаточно залишили його. Що ти таке верзеш, дівчино? Як взагалі? Ти ж ти шиксе. На мить в приміщенні постала тиша. Мар'яна декілька разів глипнула, не хмурилася. Я ніц не розумію, як то ви мене назвали. Але на те мені й байдуже. Хай там що кажіть, а ніде правди діти. Я є гебрейська чаклунка. Так у мені вже дано. Жупник деякий час мовчки витріщався на неї. Молода панна Зінкевич, в свою чергу, витріщалася на нього. «Очікувальна?» Так ніби все потрібне вже пояснила і тепер терпляче чекала, поки співбесідник нарешті укладеся собі в голові. Мила моя дитина. Врешті Арон опанував себе і тепер говорив лагідно, заспокійливо, як воно й треба було говорити з божевільними. По перше, ти не єврейка, по-друге, ти жінка, по третє, ніяка магія тобі не дана. Великі мудреці опановували таку через старанне навчання і кропітке тлумачення прадавніх откровень. Откровень, даних для бізнання, виключно синами ізраїльів. Тож. Тож. урвала його Мар'яна. Чи багато нині синів ізраїльних насправді здатні до чаклунства? Запитання було настільки недоречним, що Арон лише промимрив щось незрозуміле у відповідь. Миттєво втративши набути було красномовство. Останнім відомим шаклуном у цих місцинах був лемберський ребе Абрагам Кон, відкарбувала вона з ледь прихованим тріумфом у голосі. А може, й не тільки тут Немає їх ані в Богемії, де здобув собі славу Єгуда Бен Бецалель, ані в Мораві, ані в Краківському Казимежі. Може, і залишився ще хтось в далекому магрибі. Але він радше проведе своєму котові барміцтво, аніж дістанеться з його краю. Звідки я про це знаю? Бо вмію тлумачити цифри й символи, бачу їх прихований в міст. а іншими символами можу змінювати речі навколо себе, робити неживе-живим, тверде рідким. Ні, ні, ні. Це божевілля якесь, струсив головою Арон. Не може того бути. Після усіх тих років, після усіх трудів 36 років він прожив на цьому світі, із них ледь не 20 присвятив саме вивченню таємного знання, тих кабалістичних практик, що й народили численні легенди навколо його народу. Він хотів повернути ту моць і могутність, яку мали люди закону в минулі часи, та все було марно. Хай як він не пружився, як не вишукував давні записи. Як не допитував мудрих вчителів, сам неспроможній був чарами й камінця з місця сунути. Русинка сказала вірно останнім юдейським чаклуном був Абрагам Кон, та він помер в той самий рік, коли Арон жупник народився. Тож молодий та палкий, а він взявся перекладати біографію кона з німецької на євріт, сподіваючись там відшукати якісь ключі. Але й та праця виявилася марна. ребе Абрагам дійсно був чаклуном і намагався відродити це втрачене народом Ізраїлевим шляхетне мистецтво, навіть заснував у Лемберзі школу нормал шуле, в якій видивлявся талановитих та натхненних хлопчиків. Він відібрав декількох і старанно вчив їх, проте успіху не мав. А невдовзі Ребе отруїли, подейкували. Через те, що він взявся шукати собі учнів поза межами, визначеними суворою традицією. То зна, може, він також зіткнувся із чимось подібним до того, той, що зараз стоїть навпроти і свердлить Арона бурштиновими очима. Пан жупник прокашлявся і переступив з ноги на ногу. Сумніви й страхи гризли його зсередини, уся ця зустріч здавалася йому лише химерою. То чого ж ти хочеш від мене, дівчино? знесилено спитав він, підкорюючись течії буття. Хіба не сказано на вся воля твоя? Хто я, щоб суперечити їй? Хочу, щоб ви мене навчили. Мар'яна приступила до нього. Очі її палали. Бо я знаю, роблю навмання. Хочу зрозуміти, що воно, я бачу. Чому виходить так чи сяк? Які знаки впливають на які сили. Але чому я? звів руки догори Арон. Я ж простий газетяр, не письменник навіть. А хто ще? Мар'яна торкнулася була пальцями перед пліччя жупника, але тієї ж миті прибрала, зашарівшись. Вимось, пане, того самі прагнули, хоч вам і не судилося, а нікого більше і нема по всій Галичині. Нікого, хто б мене розрадив, врятував від тих страшних снів. Нафта змінила Дрогобич. Певне, так само як у давні часи змінила місто Сіль. Тепер не такий він був, як раніше. Американізувався увесь, перетворившись осередку торгівлі та ремісництва на промисловий центр, де поважні люди слідкували за ринком гасу, нафти й парафіну. А в Кам'яницях на площі ринок мешкали тепер не торговці, що прибудовували до своїх будівель дерев'яні ядки, а статечні нафтовики, чиї доходні інституції розташовувалися вже не на площі і навіть не в місті, а ближче до Борислава. Але ядки, що були, наче кістяк ринковій площі, а з неї і усенькому місту, все ще стояли. І все ще панувало тут нічне потаємне гендлярство, сповнене врочистої церемонності. У сутінках збиралося тут нечисленне, проте поважне товариство, непомітне серед іншого торгівельного люду під білим денним світлом. Гендлярі тут були здебільшого похилі і покупців, мали небагато. Іншому, непосвяченому в ті церемонії, здалося б, що то якісь жебраки. Потай займають порожні вночі ядки за півкопи, продаючи свої нікому непотрібні бебехи. То куди ми мось пане? долинув за жупникової спини Мар'янчин голос. Треба купити дещо. Ото зараз! Так ніч же ж на То й добре. А що купити треба? Арон відкрив був рота, але зупинив себе. Раптова ідея сяйнула йому в голові. Та ти мені скажи. промовив він повільно. Подивись навколо і скажи. Гарон озирнувся. Мар'яна, наче збиралася щось зауважити, але, зустрівши з ним поглядом, стрималася. Натомість вона окинула уважним поглядом ринок перед нею, а потім пішла собі уздовж яток, обходячи темну громаду ратуші. Зацікавлений жупник рушив за нею. Незатишно було йому ось так просто вештатися ввечері ринком в супроводі Гойки, та ще й удвічі молодшої за нього. Хтось неодмінно його помітить, і вже завтра містом підуть гуляти плітки. Може, тому він вирішив вчинити Мар'яні перевірку, щоб якнайшвидше переконатися, що помиляється. Що немає в неї ані краплі чаклунства, що вона просто божевільна, яка не уявляла собі усілякого. Арон зітхнув. І без того зирла поглядала на нього скоса, коли, ледь з'явившись вдома, він зібрався, щоб знов піти. Вона була, звісно, дружиною мудрою і не безчестила себе підозрою, та й жупникові, по правді не було чого соромитися. Дівчина зупинилася, тицнула пальцем в одну з яток під домом Боргмана. жупнику, ошелешеному дитяче простецькими звичками своєї компаньонки, знадобилася хвилька, щоб отямитися та обороти сором. Ендр там був Якуб Васертрум, старий на восьмому десятку єврей, що вночі торгував усіляким непотребом, іржавими пательнями, битими емальними рунделями. Гнутими жерстяними тацями, закуреними чайниками та казна чим іще, Якуб був із тих, хто вдень на ринку вже не з'являвся. Казав, що сморід та спека йому вже недогусто, попри те, що вечір сьогодні прохолоди не приніс, і повітря на ринку все ще було густе і задушливе, вдягнений васертром був у старий лапсердак, а на носа начепив окуляри з круглими зеленими скельцями. Чому саме до нього? спитав Арон. Вдачу Якуб мав важку, і з віком вона кращою не зробилася. Ви хіба не бачите? звела брови Мар'яна. Праворуч він розвісив п'ять полумисків, за ними дві таці, перед собою поставив дев'ять тарілок, під ліву руку вкупу склав вісім пателень, а в дальньому лівому куті ще п'ять полумисків. Все це вона пояснювала вже рішуче рухаючись до ядки. Старий Якуб, склавши кощаві руки на круглому, наче гарматне ядро животі, поглядав на них сторожко і непривітно зелені скельця зблискували в гасовому світлі. І те означає. промовив стиха Арон, наздоганяючи Мар'яну. Правду кажучи, він і гадки не мав, що то має означати. І чи є в тому якесь чаклунство, але сподівався. А, казна не що він сподівався. Обіцянка. кинула Мар'яна, так, ніби то щось пояснювала. Обіцянка. промимрив собі підніс Арон. І вони зупинилися коло прилавку. Чого вам? невриті, спитав старий. Мар'яна кинула на нього нерозуміючий погляд. Шо шановний пане, Васердром! З належною повагою привітався Арон. Чи все у вас добре? Фелізой гізук!» – лайнувся старий. Ча треба кажу. І що то за Гойку ти притягнув, ароне, нащо? Жупник кинув присоромленим поглядом на Мар'яну. Та ж, глипнувши золотавими очами, сказала Скажіть йому, що я прийшла про те, що він обіцяв віддати, але не віддав. І то, що саме? спитав Арон, вкотрий вже спонтеличений цією дівчинкою. Та впертно мотнула головою. Не питайте, мось пане, просто перекладіть. Арон жупник завмер, неспроможний визначитися, що йому робити далі. У цій ситуації він почувався, наче його силоміць витягли на театральну сцену, де саме розігрувався якийсь фарс, з іншого боку. Хіба ж не сам він притягнув сюди Мар'яну? Куди ж ще він мав її привести? Не доребеш? Арон сподівався, що старі гендлярі, що їм довелося ще зіткнутися зі справжнім юдейським чаклунством, розрадять його, допоможуть. «А Глік от <ім> гетрофен», зітхнув невостаннє пан жупник і взявся перекладати сказане Мар'яна. На подив старий не розсердився і не вилаяв його. Що зазвичай зробив би й не менш образливі й безглузді звернення. Навпаки, він збліднув, затрусив бородою і навіть позадкував в глиб'ятки. Де ти розкопав її негідний? Якуб зігнувся, зашарудів, забрязкав чимось, майже цілком розчинившись в ячених темних нетрях. Та то не я її, радше то вона мене. Пробурмотів Варон. І гадки. Мешогенерцу дрейтер. Брязкіт стояв такий, що буркотливу лайку Васертрума заледве ледве можна було чути. «Індрерт!» А друкар тим часом подумав, що напрочуд мало знає про старого Якоба, неначе той через свій похилий вік мав бути персоною добре відомою в гебрейській громаді Друхобича, почесною навіть. Він наче й був небагатий, багатими тепер були лише ті євреї, хто свого часу пристав до нафтової справи, але й бідним наче не був. Попри старий латаний одяг, що він носив, майже увесь рік той самий, заледве зважаючи на зміну погоди. Палихата борода його та зелені окуляри на горбатому носі, разом із невпинною, буркотливою лайкою, були чимось до чого давно вже звик. Кожен завсідник ринку. Молитовного дому старий навідував, але, звісно, не хоральної синагоги, наче заходив до якогось маленького десь на далекому кінці Істрійської, де, напевно, сам мешкав, тільки тепер Гарон почав пригадувати чутки, що гуляли поміж єврейської бідноти мовляв, той Вассертрум запрошує в свій дім злодіїв, що онука його розина. Дівка недобра і розпусна, разом зі зведеним братом верховодить шайкою місцевих файт, що промишляють крадіжками, та й грабунку не цурається, що в халупі його повно всякого старого мотлоху, серед якого він переховує крадене, а також іще щось, щось недобре й темне, через яке поміж Дрогобицькими гоями раз у раз заводяться розмови про кривавий наклеп. Мар'яна мовчала, напружено вдивляючись у тіні, де брязкотів своїм мотлохом старий Якоб, Арону здалося, що вона й сама не знає, що саме він визволить із тих нетрів. І от нарешті Вассертрум виринув на облідувати гасове світло брудний та розпатлений, зелені скельця зблискували, наче болотяні вогні. Покручених пальцях він тримав невеличку коробочку розміром. Хіба трохи більше тфіліну. Тільки побачивши, Мар'яна потяглася до тієї коробочки, але старий на той рух відсахнувся і притиснув коробку до себе. Скажіть, що віддав, пробурмотіла Мар'яна. Обіцянка має дотримати її. Голос її втратив звичну гучну глибину, став плаский, шиплячий, такий, що в арона мороз по шкірі побіг. Несила опиратися тим словам, він переклав. Старий, почувши, здригнувся, схиливши голову до грудей, руки його помітно тремтіли. Алох, Нікоп, прохарчав він ледь чутно простягаючи коробочку дівчині. Скажи той Шикси, хай забирає. Щоночі всі ті роки він приходив по неї щоночі, хай тепер їй. Дякую, пане, але що там. Наче здогадавшись, про що мова, Мар'яна подалася вперед і вихопила коробочку з блідих, спітнілих пальців Вассердрума. Той же лише кинув на арона апатичний погляд і знов відступив в темряву ядки. Дівчина, здобувши потрібне, не хвильки не чекаючи, розвернулася та квапливо покрокувала геть. Розгубленому жупникові – Нічого не лишилося, як тільки побігти за нею. Як ви дізналися? спитала Мар'яна, коли вони відійшли вже на протилежний бік площі, де трохи вповільнили кроки. Про що? мутнув головою Арон. Від всього, що відбулося, він почувався спустошеним. Про це. зупинившись, вона тицнула коробочкою йому в обличчя. Про обіцянку, про мої сни. Про те, що мене мучить, і гадки не мав, спокійно відповів друкар. І що воно таке? Мар'яна завмерла, втупившись у нього своїми бурштиновими очима. То ви не знали? Виходить, я сама, зітхнувши, гарон знизав плечима. Четверо мудрих якось увійшли до таємничого саду, промовив він, осяяний раптовим спогадом. Один глянув і помер, другий дивився і з'їхав з глузду, третій став рвати саджанки. а четвертий увійшов з миром і вийшов з миром. Мар'яна нахмурила брови. То що, якась загадка? Усе юдейські вчення, певною мірою є загадка, мимоволі посміхнувся жупник. І саме про це я й сказав зараз. Сад то пардес, що на євриті означає фруктовий сад, але також є нотариконом чотирьох рівнів пізнання пшат, ремес, драш і сот. Пшат розкриває простий поверхневий сенс, ремес алегоричний глибокий сенс. Драж то є поєднання логічних, метафоричних та софістичних тлумачень. І нарешті сот – то прихований потаємний містичний сенс. Дивно, що ти казала мені про кабалу, ти гул та магіт, але ніч не знаєш про рівні пізнання. «Я, мось пане, взагалі ніц не знаю. Те, що казала, то приходило мені у снах, але ті сни, вони важкі, жахаючі. Я відчуваю, як потроху вони зводять мене з розуму, а останнім часом вони стали приходити до мене просто посеред білого дня, накривати заволокою очі. А потім роблю всілякі речі. Сусідчане молоко у відрах на вапно перетворю. вогонь словом присмиряю. Речі по хаті навколо мене самі рухаються. Несила вже мені сетерпітимесь, пане. Маю бо опануватися або позбутися геть. То до вас і прийшла. А Батьки твої де. Як тебе відпустили? Мати були в Тустановичах в наймах. Днями померли, тільки от помини минули, а батька немає. Мати, кажуть, помер батько ще до того, як я народилася, а люди подейкують, що то його гупир забрав, бо він також чаклун був та жит. У тій короткій розповіді враз відкрилося арано стільки, що його, наче громовицею, вдарило. Деякий час він роздивлявся дівчину, наче вперше побачивши, а й дійсно волосся, брови, ніс, очі все видавало в ній семіцьку кров. Треба сліпим бути, щоб те не угледіти. І то твої мати з батьком у шлюбі побралися. Мар'яна знизила плечима. «Хто зна?» Мати про те мені не казали, а люди до мене не знають. Плетуть, нібито ні. І хто був батько твій? Звідки прийшов? І куди подівся? Ти зовсім не знаєш. Ніц, мутнула головою Мар'яна. Знаю тільки, що напередодні мого народження пішов він стостановичів до Другобичу, а дорогою його упир роздер. Знаєш, чи від людей чула. Дівчина на мить затнулася, збліднувши. У видіннях я бачила безголового мерця з тілом, зогнилим до кісток та довжелезними пазурами. Закривавленими. Він наче шукав мене, повзрачки, обмацував навколо себе лаписьками своїми і кожен раз ближче підбирався. Тож я й вирішила. Він мого батька вбив, а тепер по мене прийшов. Жупник замислено кивнув. Легенду про туста новочівського уперя він, звісно, чув, бо навіть брався дослідити її. Проте дійшов висновку, що то була вигадка поляків та русинів, які історію про наклеп та несправедливий суд, що остатечного корчмаря позбавив життя, а родину його майна та здобутку перетворили на жахеньку про злого чаклуна, що й по смерті не знає спокою. Як ти, дівчино, зараз про Зельмана мені торочиш, то він чаклуном не був і уперем не ставав. Вигадки то все. То так, звела брів Мар'яна. Так, втративши під тим поглядом трохи впевненості, кивнув Арон. Скажи ну краще, що ти забрала в Якобасердрума, і про яку обіцянку ви говорили? Може, це нам щось прояснить. Дівчина опустила погляд на коробочку, що й досі тримала перед собою. Навіть не уявляю, що там, промовила вона. Але ж до нього мене все вело. Про нього я читала усюди, навіть не розуміючи, як, але знала. От ви мось, пане, знаєте, що двадцять дев'ять то теж означає обіцянка. Арон завмер, обчислюючи. Потім кивнув. Так, дівчина, це є гематрия. І то я навіть питати не буду, як ти не знаєш, її врито, її порахувала. Мар'яна глибоко зітхнула і відкрила кришку. Сподіваюся, у вас все добре, пане Гольдгамер. Дякую, друже мій. А Фаліїнґізук. Віцебургомістер, склавши руки на животі, привітно посміхнувся до гостя. Прошу вибачити мій запізній візит. Пусте, двері моєї оселі завжди відкриті. Тим більш для того, хто відданий громаді і не жалкує власних сил на її просвітництво і розвиток. Гадаю, Ароне, ти хочеш дізнатися щодо тих субсидій, що магістрат має виділити твоїй газеті. Питання майже вирішене, лишився самий лише підпис Блазовського. Я зустрінуся з ним днями. Звісно, сума буде куди менша, ніж та, що перерахував альянс із Реаліт, але кожен внесок важливий для нас, пане Гольдгамер. Щиро дякую за ваші клопоти. Кивнув жупник. Але я завітав з іншого приводу. Я розумію, це може здатися недоречним, але мені конче потрібно перевірити дещо в міському архіві просто зараз. «Азохенвей, ароне, але ж ніч на дворі. Навіщо такий поспіх? Мені потрібно дізнатися про долю одного з євреїв, який зник без вісті 16 років тому. І, скоріш за все, невдовзі. Помер наглою смертю. Гірш Гольдгамер, кремезний, тлустий чолов'яга, задумливо підпер кулаком порослу бородою щоку. За цим, здається, мені криється цікава й моторошна історія. Що то був за гебрей? Як його звали? Звідки він родом? В тому й полягає головна проблема, пане Гольдгамер, пояснив жупник. Цікавість віце бургомістра його тішила. Вольтгамери були, напевне, найбагатшою гебрейською родиною в місті і однією з найбагатших в усій Галичині. Навіть близьке знайомство з головою родини вже було неабияким привілеєм, а його зацікавленість і взагалі відкривала певні нові можливості. Проблема? Так, пане. До мене по допомогу звернулася його дочка, але він зник ще до її народження, а мати ніколи не розповідала про нього. Тепер матері вже немає на світі, а дочка знає лише, що 16 років тому батько пішов з рідного села до Дрогобича, звідки так і не повернувся. Тим не менше мені, нам вдалося розшукати одну річ, яка натякає, що міста він таки дістався і мав тут певні справи. То хіба не лишилося записів про шлюб? Боюся, пане Гольдгамер, вони не брали шлюб. Марон затнувся, розуміючи, що тепер має розповісти всю історію, якої б вона не була. Виходить, той юдей согрішив і втік від збечещеної жінки, та чи не запізно шукати його тепер? Як вже скільки років минуло, то й звідки була його мати? Вона була русинкою Стустановичів, пане. Гарон відчув, що червоні. Он як. Ну, тоді гріх його не був такий тяжкий, як здалося спочатку. А чому дочка взялася шукати батька тим більш померлого? Арон потер долоні, намагаючись заспокоїти нерви. Та дуже дивна історія, пане Гольдгамер. Книги записів за всі роки зберігалися на першому поверсі ратуші, бо у підвалі її була облаштована в'язниця. 16 років були строком чималим, і самотужки, без допомоги архіваріуса, розібратися в тому, де шукати потрібні томи, було геть нелегко, навіть враховуючи те, що раніше арану вже доводилося працювати з архівом. Півгодини тому кремезний сторож Поляк Вочевидь, роздратований тим, що хтось посеред ночі грюкає в двері ратуші, з подивом прочитав листа, підписаного віцебургомістром. Тепер він стобурчив біля входу в архів, пильно стежачи за жупником та його супутницею. Жупник один за одним таскав до столу важкі грозбухи. А Мар'яна бродила поміж полиць, іноді торкаючись корінця тієї чи іншої книги, але ніколи не дістаючи жодної з них. Арон припускав, що німецької вона не знає, що й не дивно. Але через все, що бачив протягом цього вечора, не здивувався, якби дівчина так знайшла потрібну йому книгу. То, -то. Сторож раптом озирнувся на темний отвір позаду нього. Підхопив зі стола гасову лямпу і здійнявши її над головою, почав вдивлятися в темряву коридора. Що трапилося? спитав Арон. Та наче ходить хто? пробурмотів той, туплячись в темряву. Ліхтарі на вулиці вже загасили, тож крізь вікна падало тільки слабке світло молодого місяця. А потім Арон почув, як хтось крокує паркетною підлогою. Звук був лункий, наче то здоровий пес стукотів кігтями по дереву. Але самі кроки були нерівні й невпевнені, наче звір шкутильгав на всі чотири лапи. Гарон зустрівся поглядом зі сторожем. Поляк виглядав невпевненим, наляканим навіть. Замкне ним дві. промимрив він. Нікого тут не повинно бить! Кроки на мить пропали. Але вже за мить залунали знов набагато ближче. Поляк мимоволі відступив від дверей. Арон озирнувся. Мар'яни, видно не було. Певне, сховалася поміж полиць. Хто там іде? скрикнув сторож. «Іщ!» Та кроки знов щухнули. Сторож з Ароном знов перезирнулися. Він чекатиме, голос Мар'яни. Пролунав просто за їхніми спинами, змусивши обох чоловіків підскочити. Вей змір, дівчино. Арон обтер з чола холодний піт. Хто чекатиме кого? Але Мар'яна не відповіла. Стояла, завмерши, наче прислухалася. Важкий стукіт залунав порожніми коридорами. Хтось грюкав у двері. Хтось і ні? Пробуркотів сторож, з острахом виглядаючи в коридор. Гасове світло осяяло порожній простір. Ніщо не натякало, що тільки но тут хтось ходив. Стукіт повторився, зробившись гучніше і наполегливіше. «Ідя!» Поляк почемчикував коридором, високо тримаючи лямпою постійно озираючись. Глибоко здихнувши, Арон повернувся до полиць. Цього разу. Йому поталанило. Майже одразу він знайшов потрібні книги чотири томи, кожен із написом 1868 на корінці. Разом з Мар'яною вони витягли томи на конторський стіл. Як гадаєш, хто то прийшов? спитала Мар'яна. Хто зна, знизав плечи мадрукар. Може, пан віце бургомістер прислав когось на допомогу. Скажи краще, коли саме твій батько пішов? Влітку восени. На початку осені. Мати казала, тільки но жнива скінчилися. Арон розкрив важкий фоліант. Пробігся змістом, загортав жовті цупкі сторінки. Чорнила вже зблякнули на них, наче вигоріли. Пальцем він пробігся рядками, більшість пропускаючи. Потім зупинився, здивовано хмикнувши Дивись! Мовив він до Мар'яни. Тут сказано 7 вересня на площі ринок неназваного єврея за рішенням повітового суду було страчено повішенням за крадіжку та замах на вбивство. І то все. Все. Судові справи зберігаються не тут, та й навряд справа твого батька зберіглася за ці роки. Але то і дивно. Зазвичай повітовий суд не виносить смертних вироків. Той обов'язок вони перекладають на окружний чи навіть краєвий. Мар'яна скрикнула, відсахнувшись. Спантеличений арон був обернувся, але щось тверде вдарило його в потилицю, розсипавши перед очима яскраві зорі. Ноги підкосилися. Вже впавши, він побачив над собою кощевого фацета, в тертому сірому піджаку з хижими лисячими оченятами. А поряд із ним дівчину в брудній білій сукні, не старшу за Мар'яну, руду з обличчям у усім врясному бридкому ластовині. Дарма ви, пане, за тою хвойдою зв'язалися, мовила руда, перш ніж очі Арона заплющилися. Але дивним чином він не знепритомнів, лежачи в темряві, чув, як пручається Мар'яна, яку ті двоє намагалися скрутити. А ще чув ті кроки ті самі, що тоді зупинилися під самісіньким порогом архіву. Чув, як десь подалі перемовлялися німецькою ще декілька голосів, молодих, але хрипких. Їм відповідав стишений та пригнічений голос Сторожа. А тоді Гарон пригадав, де бачив руду то була розина, онука старого Якуба. Пусти мене, вилопок! Пролунав голос Мар'яни. Хлопак розсміявся. І що мені вдієш? В відповіді Арен не розчув, але готовий був присягнутися, що дівчина говорила якоюсь семітською мовою, але такою, що він ніколи не чув. Сам голос її змінився, став глухий та низький. Фацет скрикнув. Вискнула розина. Щось м'яке впало на підлогу. Почалася штовханина. Хтось перекинув стілець, а потім тонка долоня підхопила арона під лікоть і потягнула догори. Підводьтеся мось пане. просичала вона. Арон відкрив очі. Просто перед ним звилася кільцями невеличка мідного кольору змія. Здійнявши голівку, вона погрозливо засичала. Елогім! Не втримав богохульства друкар, миттю підскакуючи на рівні. В парі кроків хлопак у сірому піджаку намагався підвестися. Розина трималася за ним, острахом, поглядаючи на змію. Мар'яна потягла Арона в коридор. Біля дверей ще двоє. спробував попередити її Арон, але Мар'яна бігла не до виходу. Менш ніж за хвилю Якубові онуки кинулися на вздогін – Їхній важкий тупіт та версклива лайка лунали порожніми коридорами. Де отримали батька? на бігу спитала дівчина. В підвалі? Ні. мотнув головою Арон. В камері під годинником. Бовкнувши, і сам засумнівався. Чому там? І справді, під годинником, наче була камера для смертників. Плели, що і зельмана там тримали. Але ж подейкували, що зельмана не страчували, що він охористився і подався в монахи. Запізно вони бігли вже сходами. Десь внизу розреготалася розина, але вони того як не почули гуркіт годинникового механізму ставав дедалі гучнішим. Нарешті вони опинилися на невеличкому майданчику з єдиними металевими дверима. Мар'яна дістала за пазухи коробочку. Розкрила її, діставши папірець, що зберігався всередині. Розгорнула, одними губами прочитавши з нього. Двері, що їх ніхто навіть не торкнувся, клацнули і прочинилися. В ту мить зі сходів вискочили Розина з братом. Арон спробував заступити їм дорогу, вхопив фацета за лацкан, але дівка пропхалася повз. Мар'яна відступила в прочинені двері. Фацет смикнувся, вдало копнувши арона між ніг, той впав на коліна. Ей дарма ти, дядю усе в ліс, вишкірив дрібні зуби Фацт. Нащо в діда скарб забрав? Як на мене, то й добре що забрав. Від нього дід зовсім на нівець був зійшов, але декому не до густу було, щоб той скарб в інші руки потай потрапив. А то ти. То вб'єш мене, урл малий, просипів арон, підводячись. Чи я дурний, пхекнув той. Тебе ми зачепамо, тільки шикси твої заберемо. А як станеш її розшукувати, то по всьому краю ославимо, що ти з шури мори крутив. Що вона те пані Жупник, скаже, е? Мерзота мала, прошипів Арон, але в той момент заверещала в камері розина. Хлопак сполохався і кинувся у отвір. Двері за ним повільно зачинилися. Клацнув замок. Деякий час Арон стояв, неспроможній навіть поворушитися. Потім підійшов і обережно простяг руку до дверної клямки. Натиснув. Залізо під його рукою раптом зробилося теплим і м'яким. Потім посунуло вперед. Арон відсахнувся за ціпенілими пальцями, потягнувши за собою клямку. Та вийшла з металу дверей. Витяглася за неї, наче подалась і сама поверхня дверей. І тоді Арон зрозумів, що вона набуває форми жіночої постаті. Мар'яна постала перед ним трохи розтріпана, але спокійна. ось, пане. Але Арон жупник заледве ледве міг керувати власним тілом. Що трапилося? спитав він пошепки. Жалібне лементування все ще доносилося з за дверей. Що знов набули звичної форми. Дорогою розповім. всміхнулася Мар'яна. Він був останнім чародієм, тим єдиним, кого ще хлопчиком відібрав для своєї школи Абрагам Кон. Але вчитель помер, і учень мандрував краєм, поки не зустрів у ту становича хрусинку, з якою мав намір одружитися. Як і коли перестрів він вас, Трума, то я не знаю. Може, коли до Дрогобича пішов на заробітки, може раніше вони разом якісь темні справи мали. Так чи як, вони змовилися на грабунок, а на випадок, як кого зловлять, то другий мав передати в'язню коробочку з закляттям, за допомогою якого можна втекти з буцигарні. Як вийшло, що Якуб Вассертром не передав тієї коробочки, я не знаю. Шародія повісили, а перед похороном ще й відтяли голову. Та дух його не впокоївся. Відбувся гілгул, і мертвий переселився в тіло своєї дочки, наділивши її здатністю чаклувати. Та ж, аби звільнитися від нього, виконала стару Васертрумову обіцянку, принесла закляття і вивела дух його з в'язниці. Ерон жупник перевів дух. І взявши зі столу склянку води, зробив великий ковток. Гірш Гольдгамер, що за звичкою своєю сидів, склавши руки на животі, задумливо кивав. Дійсно, неймовірна історія, Ароне, мовив він роздумливо. А де та дівчина зараз? Пішла, стинув плечима жопник. Тут їй нема чого робити. І дійсно, кивнув Гольдгамер. І дійсно. А як ти гадаєш, хто стояв тоді за Вассертромом, а нині за його онуками? Ті двоє, до речі, за ніч в тій камері зробилися сиві, хлопак, наче тямі, а дівка та взагалі судрейтер. І гадки не маю, пане Гольдгамер», – похитав головою жупник. Мені взагалі не віриться, що то все не сон був. Вони уважно подивилися один на одного. Потім Вольдгамер кивнув. Краще б так і було, Ароне, зітхнув він. Часи юдейської магії, якої б могутньою вона не була, нині минули. Ми живемо в епоху прогресу, в епоху просвітництва. Хто захоче вертати до тих темних шляхів? Як дивитимуться інші євреї, коли хтось із нас таки туди верне. Так, пане, цілком з вами згоден. Шанобливо. Схилив голову жопник. І дійсно. Який єврей в тверезому розумі стане дізнаватися, що спричинило смерть останнього чародія, коли навіть ім'я його побажали приховати? Хто питатиме, що сталося з останнім учнем Абрагама Кона, коли сам кон вже 36 років лежить в могилі, в якій невідомо як опинився, і чи дійсно Гілгул працював хибно? Коли переніс душу чоловіка єврея в тіло Шиксе? Чи може як євреям вже не потрібна їх магія, може, всемогутній ту магію вирішив віддати кому іншому?